Нещодавно ГПУ з'ясувало, що їх прослуховує НАБУ. А з'ясувало це, коли ГПУ встановила прослуховування в НАБУ. А повідомила про це все СБУ, яка прослуховувала і тих, і тих. Що, заплутались в цих службах? А насправді їх набагато більше в нашій країні. Ходімо в мій кабінет. Слухайте, а 8-й айфон нічим не відрізняється від китайського смартфону за 1500 гривень. Значить так, запишемо. Впровадити на швидкі допомоги 8-й айфони. Микола Миколаївич, можна до вас? Я зараз зайнятий, я впроваджую медичну реформу. Зачекайте. До вас просив зайти Андрій Іванович. Так що ж, ви стоїте, сідайте, будь ласка. Так, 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 так. Він, як дізнався, що ви зараз тут працюєте, одразу просив вам дещо передати. Ой, а це за те, щоб ми вивезли сміття, чи за те, щоб його не вивозили, а? Всім стояти! Це пограбування. В смислі, Національне антикорупційне бюро України. Я просто раніше в податковій працював, стара звичка. Це не те, що ви подумали, це не хабар. Закрий хабаряку руки за голову! Зачекайте, можна я все поясню? Просто я... Та хоч радник президента. Головне, щоб не вище. Що? Перший день на посаді, я вже попався на гарячому, да? Давай, ти описуй майно, а я оформлю цих двох. На диван, швидко. Так, значить, крісло зі шкіри бізона вимираючого виду, дзвіночок для викрилку прислуги, перенісся він сюди до нас з епохи Ренесансу. Ого! А звідки це у вас такий рідкісний хронометр з золотими стрілками? Ніфіга собі, а у вас співробітники розуміються на витворах мистецтва? А він раніше у пшонки працював. Спеціалістом з матеріальних цінностей і моральному падінню. Хлопці. Заспокойтесь. Ну, навіщо нам ці проблеми? Ну, навіщо мені зараз лягати в лікарню, вигадувати собі якусь хворобу, а? Може, порішаємося тут на місці, а? Ви що? Що? Намагаєтесь дати хабаря працівникові антикорупційного бюро? Я правильно? Сподіваюсь. Дивіться, розумних хлопців туди набрали. Так, але ми, в принципі, не беремо хабарів. А де таке написано? Ребята, та я читав закон про НАБУ, там про хабарів взагалі нічого не йдеться. Можна я все ж таки все поясню? Та заспокойтесь ви, Боженька дав, Боженька взяв. До речі, цікаве прізвище вашого Андрія Івановича – Боженька. Ну ладно. Всім стояти, працює бабу НАБУ! Хлопці, хлопці, що почалось? Бабу? Так! Безапеляційне антикорупційне бюро України при Національному антикорупційному бюро України. Ну що, хабарники, попалися, да? Від баби нічого не сховаєш. Думали, вигнали нас з НАБУ, ми собі роботи не знайдемо, да? Хлопці, хлопці, давайте не будемо псувати один одному кар'єру. Ну, чого? Мені до пенсії осталось всього якихось 25 років. Ну. Мовчати! Жирненька риба попалась, да? Може, навіть премію дадуть. Так, може, давайте премію прямо тут оформимо? Можна навіть і щомісячну? Так ми ж не беремо хабарів. А де таке написано? Читайте законодавство. Хабар – це гроші або інші матеріально цінні речі, які даються посадовій особі для стимулювання її діяти у певних інтересах. А ми ж не просимо вас діяти, хлопці. Ну! Всім стояти! Всім стояти! Працює, беру бабу НАБУ! Хто? Бюро екстрасенсорних розслідувань України. Значить, при бабу НАБУ! Короче, в цій кімнаті хтось подумав про взяття хабаря. Я перепрошую, але ми ще взагалі нічого не зробили. Але вже подумали про взяття хабаря. Ну, і що? А те, що наш передовий підрозділ створений для попередження хабарів ще до їх фактичного взяття. В нашому штаті дві гадалки і три фіналісти битви екстрасенсів.
А який сезон? Там, виходить, 11 і 17. Я вже не дивився. Так, ну стоп. Тихо. Я відчуваю, що в цій кімнаті хтось подумав про дачу хабаря саме мені. О, ребята, чого це зразу я? Може, це вони ось, а? Ні, навряд чи. З ними дуже важко працювати, тому що вони взагалі нічого не думають. Так, коротше, я не знаю хто, але в цій кімнаті точно хтось заарештований. От. І оце ми забираємо. Стоять! Постав чемодан на місце, а? Тихо. Що почалося? Ребят, давайте згадаємо, з чого все почалось. Якщо я не помиляюся, то НАБУ хотіли заарештувати вас, бабу НАБУ, БРУ хотіли заарештувати НАБУ, але були не впевнені і подумали про вас. А казали, що в грі престолів все заплутано. Так, хлопці, давайте заспокоїмося і зараз у всьому розберемося. Так. Всім стояти! Працює найголовніше антикорупційне єдине бюро України. А може і не розберемось. Так це скорочено НА-Є. Наша назва не скорочується. Всім стояти, ви заарештовані. Я дуже перепрошую, а хто конкретно заарештований? Ну все, хана, заплутались. Тьфу. Фу. Капець, ребята, ну це... Слухай, встань, це моє крісло взагалі-то, давай. Ребята, це ж доведеться впроваджувати нову реформу МВС, ну ви молодці. Так нічого ж не вийде вже. Чого це? Тому що всі абревіатури вже зайняті. Так і що ж робити тепер? Микола Миколаївич, а можна я сьогодні додому раніше піду? Ага. Дякую. Гаряча штучка, а? Скажи, у мене жарко стало. Стояти, не рухатись! Тихо, що почалося? Якщо ти, падла, зараз жилет знімеш, ми взагалі один одного відрізняти не зможемо. Тихо, все, нормально. Я перепрошую, може подивимося чемодан? Ну, давай. Ладно. Давай. Що це? Так, я не поняв, що це за музей Поля чудес? Я вже півгодини намагаюся пояснити, що Боженька Андрій Іванович, колишній начальник Миколи Миколаєвича, попросив мене занести Миколі Миколаєвичу речі з його колишньої роботи. Якщо ви доведете, що це хабар, я обіцяю жити на мінімалку. Це вам каже людина, яка на хабарях зуби з'їла. Коротше, розходимося. Як каже тренер збірної України по футболу, не сьогодні, пацани, не сьогодні. До побачення. Дякую, що прийшли. До побачення. Да, до побачення. Да. Дякую вам, що ви зайшли, звичайно, дякую. Але, знає Андрія Івановича, тут точно подвійне дно. Стояти, працює НАБУ! Стояти, працює бабу НАБУ! Стояти, працює беру бабу НАБУ! Всім стояти, працює найголовніше антикорупційне єдине бюро України! Хлопці! Та ви що, я ж пожартував. Він, дивіться, пусти. Я пожартував. Ви чого, ребят? Да. До побачення. Да. Слухай, прослушку точно десь поставили. От. Анжела, запиши собі, щоб оформили тендер на ремонт кабінету, да. То ви ж її відпустили. Точно. Ах, ти ж, ну... Весь валідол капнув.